Вітаю, ви дивитесь 12-й канал, в ефірі проект «Телемедицина». У цей непростий час ми повертаємося для того, аби надавати вам достовірну інформацію конкретно про медичні якісь проблеми, які можуть турбувати нас із вами, громадян, або ж ті питання, які нам хочуть донести лікарі. Сьогодні у мене в гостях сімейна лікарка Ольга Гунько. Доброго вечора вам. Вітаю. Радий вас бачити. Вітаю. Шановні глядачі, ви можете доєднатися до нашої розмови за номером телефону, який бачите на своїх екранах – 0800 42 012. Усі дзвінки на території України безкоштовні за цим номером, якщо маєте власні запитання. Обговорювати будемо сьогодні тему аптечки, якою вона повинна бути на випадок тривоги, або ж, наприклад, у сховищі, для того, щоб була про всяк випадок. І окрім того, що потрібно зробити зараз ще за мирної території, для того, аби потім бути у безпеці. Про це все далі будемо спілкуватися. Про аптечки. Багато вже ніби про них говорили, але не всі, я впевнений, встигли щось собі скласти, як ви перед ефіром казали, тривожну валізку. Так ось, які види аптечок взагалі розділяють лікарі? Наше життя настільки стрімко змінилося, і змінились події, змінились люди, які нас оточують, і змінились навіть словосполучення, які ми почали вживати. Далеко не кожен з нас чув вислів «тривожна валізка» в мирний час. А якщо чув, то вважав це щось таким далеким, з чим ніхто з нас не стикнеться. На жаль, сьогодні у нас в країні війна, і кожен з нас може сьогодні або завтра стати перед вибором, як вчинити, залишити свої домівці чи покинути свою домівку. Можливо, прийдеться переховуватись десь в укритті. І, звичайно, в кожного з нас повинна бути тривожна валізка. Валізка – це голосно сказано, тривожна, зрозуміло, на екстрений випадок. Це речі, які нам допоможуть вижити, пережити перші екстремальні важкі години або дні, звичайно, не потрібно збирати валізу в прямому сенсі цього слова. Це повинен бути рюкзак або зручний пакунок, можливо, зручна дорожна сумка, куди ми кладемо все необхідне в перші дні. Вона не повинна бути громісткою, важкою, не потрібно брати дуже багато речей. Але більш детально я хочу все-таки наголосити на медичному аспекті цього питання, тому що кожна тривожна валізка повинна містити невеличку укладку, медичну аптечку. Так. Що ж повинно входити до цієї аптечки? Звичайно, кожен з нас повинен це вирішити індивідуально. Можливо, мої поради зможуть вам допомогти, як скласти цю аптечку. Ви напередодні розказували, що є от різні категорії. Відносно здорові люди, і ті, які мають хронічні захворювання, і для батьків з дітьми. Тобто це три різні аптечки. Так. Я пропоную із першої почати. Це для відносно здорових людей, які ліки обов'язково потрібно мати, навіть якщо ви добре почуваєтеся, і поки що з вами все добре. То такі відносно здорові люди. Люди, які не прив'язані до вживання медикаментів щоденно або кілька разів в тиждень, які не мають хронічних захворювань, які себе добре, задовільно почувають і особисто для себе визначили себе, як я є здоровою людиною. Звичайно, аптечка для такої людини буде містити менше препаратів, ніж аптечка для хворої людини. Тобто, відносно здорові люди повинні в аптечку взяти всього декілька препаратів. Перше – це перев'язувальний матеріал, бинти, можливо, стерильні серветки і засоби для обробки ран. Це може бути спирт, хлоргексидин, йодвмісні засоби, такі як бета-йод. Для чого? Тому що навіть маленька рана, яку ми можемо отримати, навіть випадково подряпавшись в тому самому підвалі, або, не дай Боже, отримавши якесь осколкове поранення, маленька рана може закінчитись дуже серйозними проблемами, тому що буде інфікована. Якщо цю рану вчасно обробити, зробити так звану первинну хірургічну обробку рани, ми уникаємо дуже багатьох ускладнень. Зеленка в багатьох є вдома, чи може вона підійти? Зеленка також є антисептиком, може також підійти. Йод трошечки не зовсім доречний, той йод, який ми пам'ятаємо, 5-відсотковий, тому що він задає опіки краям ран і потім погіршується загоєння рани. Краще сучасні йодвмісні препарати або
Хлоргексидин для обробки ран. Так от, стерильні матеріали для обробки ран, засоби, що ще має бути? Якщо немає специфічних засобів для обробки ран, можна скористатися чистою проточною водою, якщо є доступ до такої води, і накласти чисто стерильну пов'язку. Всім своїм пацієнтам наголошую завжди мати в аптечці стерильні гумові рукавички. Тому що якщо ми надаємо допомогу незнайомій людині, яка знаходиться поряд з нами, в неї є відкрита рана або одяг, або тіло забруднене іншими біологічними рідинами, ми потенційно ризикуємо отримати дуже страшні невиліковні захворювання, такі як вірусний гепатит Б, С або ВІЛ-інфекцію. Тому в першу чергу повинна думати про свій захист і лише після того надавати допомогу постраждалим, які знаходяться поряд. І обов'язково в аптечці, я так розумію, повинен бути якийсь джгут чи щось для того, щоб зупинити кров в разі чого. Так. Я правильно розумію? Чи, можливо, якась резинка? Так? Так, ми стикнулися з цією проблемою після того, як розпочались воєнні дії на території України. На жаль, далеко не кожна медична аптечка була укомплектована, професійна медична аптечка укомплектована джгутами. Тому що те, що ми тривалий час не стикалися з травмами, звичайно, нас розхолодило і ми забули, наскільки необхідний джгут в аптечці. Тому аптечка повинна бути, джгут повинен бути обов'язково. Якщо ми не маємо жгута, ми можемо скористатися іншими підручними засобами. На жаль, гумова рукавичка не підходить, тому що принцип дії зупинки кровотечі – притиснути рану до твердої поверхні, до кістки в основному. Тому краще скористатися тоді ременем або поясами. Тобто виходить, що кров потрібно зупиняти не вище, не нижче, а конкретно саму рану, якщо перев'язувати щось чимось твердим. Існують різні види кровотеч, це венозна, артеріальна. Давайте ми детальніше поговоримо. Так. Дзвінок маємо в студію. Якщо ще залишаєтесь на зв'язку, доброго вечора вам. Скажіть, з чим телефонуєте до нас? А тим більше наші воєнні зараз знаходяться більшість на вулиці, на холоді, і в мороз, і в тепло. Дуже часто захворюють мочовий, простужують мочовий. Так само і жінки. Скажіть, будь ласка, які саме необхідні мати для мочового, щоб зупинити болі, зупинити бігати в туалет і так далі? Дякуємо дуже вам за дзвінок. Зараз спробуємо відповісти. Пані Ольго, чи можете? Так, це слушне запитання. Дякую за запитання. Перше, що повинні ми зробити, якщо є така змога попередити переохолодження ніг, якщо є змога тепле взуття, теплі устілки. Ну, звичайно, якщо сталася така прикра ситуація, або виникло загострення вже існуючої хронічної хвороби нирок або сечовивідної системи у чоловіків, основна наша задача, перша, це зняти біль. Це можуть бути спазмолітики або нестероїдні протизапальні засоби, такі як ібупрофен. Я хотіла далі розказувати, що повинно бути ще у аптечці. Спазмолітики, щоб зняти біль. Уросептики. Уросептики – це антибактеріальні препарати, які максимально концентруються в сечі і майже не смоктуються в кров. Це можуть бути рослинні препарати або хімічні, такі от як фураген, фурамах. Ну, не хочу називати різні комерційні назви. Якщо вони можна, відомі. Речовини просто. Є ще якісь різноманітні чаї для подібних захворювань? Чи вони в даному випадку часу, не будуть? Для воєнного часу чаї – це не дуже зручно, тому що не завжди є змога скористатися чаями. Краще купляти ліки в капсулах або в краплях рослинного походження. Дуже великий спектр є в аптеках. Звичайно, якщо ми опинилися в ізоляції і немає змоги придбати будь-які ліки, то можна скористатися і рослинними препаратами, якщо вони в нас є вдома, чи хтось може нам допомогти з ними. Як довго приймати ці препарати, я так розумію, все ж таки краще з лікарем порадитись? Так, інфекції сечовивідних шляхів дуже підступні, я це говорила ще й в довоєнний час, і вони мають здатність до хронізації, переходу в хронічне існування в нашому організмі. Тому, звичайно, задача номер один – вилікувати цю інфекцію, щоб убезпечити наше здоров'я в майбутньому. Але якщо є доступ до
лосептиків або антибактерійних препаратів, хоча б 5 днів, в ідеалі 7-8 днів потрібно вживати препарати. Я нагадаю ще нашим глядачам, що будь-яке самолікування може зашкодити вашому здоров'ю, тому будьте обережні і краще проконсультуйтесь у будь-якому випадку із вашим сімейним лікарем. Наприклад, ми зупинилися на аптечці, мусимо перериватись іноді на телефонні дзвінки. Ви вже сказали, що повинні обов'язково так само бути жарознижуючі. Жарознижувальні препарати. Ці ж самі препарати виконують ще роль і знеболювальних, і протизапальних препаратів. Тобто це для того, щоб знизити температуру? Знизити температуру, зняти біль і зняти запальний процес в організмі, який може бути будь-якого походження і в сечововідній системі, і в верхніх дихальних шляхах, в рані в тому числі. І спазмолітики. Це для того, щоб біль зняти, правильно? Так. Біль має різне походження. Якщо цей біль пов'язаний зі спазмом, нестероїдні протизапальні засоби малоефективні. І дуже часто біль виникає у людей в стресових ситуаціях, як наслідок синдрому подразненого кишківника. І цей біль може бути настільки сильним, що люди можуть плутати навіть з хірургічною патологією. І якщо немає змоги негайно звернутися до хірурга чи в медичну установу, спазмолітики, такі як дротаверин, спазмалгон, ми можемо сміливо вживати. Ми знаємо, що це не зашкодить і не дасть таку стерту клінічну картину у випадку, якщо ми все ж таки звернемося в медичний заклад. Тому спазмолітики повинні бути обов'язково, особливо, якщо в сім'ї є діти. Якщо є дорослі, так само не завадить. Отже, аптечка для будь-якого громадянина, незалежно від того, чи має він захворювання чи ні, обов'язково повинна містити рукавички, матеріали для обробки ран, зокрема, якісь антисептичні матеріали, спазмолітики, жарознижуючі. І обов'язково б я порадила покласти в аптечку сорбенти, будь-які сорбенти, це можуть бути біле вугілля, чорне вугілля, будь-які гелеві сорбенти, знову ж таки, не будемо називати комерційні назви. Правильно? Так, це засоби, які так само не всмоктуються в кишківнику і виконують роль адсорбента, адсорбують на себе токсини. Ми розуміємо, що війна – це знак рівенства, спалах інфекцій, ріст інфекційних захворювань. І найчастіше ми стикаємося з інфекціями, які передаються через брудні руки, фекально-оральним шляхом. Звичайно, якщо люди знаходяться в укриттях або дуже довго подорожують без змоги помити руки доступу до проточної води, ризик цих інфекцій зростає, особливо у маленьких дітей. Тому при перших симптомах отруєння або кишкової інфекції, таких як діарея, блювота, загальна така інтоксикація, без страху можна починати вживати сорбенти. Або якщо, наприклад, людини дуже сильна спрага, і ми не дуже впевнені у якості питної води, але все ж таки людина хоче скористатися цією водою, якщо ми вкинемо туди таблеточку білого вугілля, ми розуміємо, що ця вода практично не буде вже нести загрози для нас. Тобто можна кинути таблетку в пляшку, прямо наприклад, в пляшку з водою. Не зовсім чистою, скажімо так. Я не хочу, так, щоб водою. Мене неправильно зрозуміли, я не закликаю пити брудну воду. Якщо вода там, ми бачимо, що вона чиста, але не зовсім не впевнені в її якості, так. І тоді вона трішки постоїть, і її можна пити вже як безпечно для нашого організму. Ми ще з вами перебили щодо джута, який теж має бути обов'язковим в аптечці, і як ним правильно користуватися. Ви говорили, що це залежить від кровотечі. Так, існують різні види кровотеч, і найнебезпечнішою є артеріальна кровотеча. Коли пошкоджена крупна судина, кров б'є фонтаном, яскрава червона кров, і ось, до прикладу, якщо ураження йде стегнової артерії, людина може загинути через 2 хвилини, якщо їй не надати адекватну допомогу. І саме 80% смертей під час воєнного стану пов'язані якраз з неправильно наданою першою допомогою. Тому я закликаю всіх наших глядачів, хто ще не пройшов навчання з першої медичної допомоги, відвідати такі міні-курси, міні-лекції, які зараз проводять волонтери, проводять лікарі у різних куточках міста Луцька, проводять в інших населених пунктах і показують, як практично це зробити. Тому що теоретично ми можемо прочитати зараз будь-яку інформацію, але, на жаль, на практиці є нюанси, які потрібно знати, які рятують життя. Ми саме для того з вами зібралися, аби розказати, щоб люди могли більш
з розумом користуватися усіма тими медикаментами, про які з вами спілкуємося. Так, ще хвилинку, Богдане. Ага. Але найпростіший спосіб зупинити кровотечу або хоча б мінімізувати крововтрати – це взяти, звичайно, в ідеалі, якщо є серветка або марлевий відріз, чиста тканина, або просто, якщо немає нічого, кулаком прижати до місця ураження. Навіть для того, щоб поки буде надана допомога або наложений жгут. Тобто з силою притримувати фактично те, так, щоб кров не виходила, правильно? Ну, вона буде по чуть-чуть виходити, але ми мінімізуємо крововтрати і збережемо час, який тут дуже важливий. Здається, ми зі звичайною аптечкою розібралися приблизно, так, що в ній має ще, бути? Ще я хотіла таку малесеньку ремарочку. Сказали засоби сорбенти, обов'язково засоби від діареї. Тому що це так само такий прояв кишкових інфекцій, який веде до зневоднення, який веде до... веде до того, якщо немає змоги відновити регідратацію, ну, просто людина може загинути від зневоднення. І обов'язково в аптечку покласти, ну, хоча б якісь мінімальні, найпростіші засоби для заспокоєння, заспокійливі засоби. Тому що якою б людина себе не вважала стресостійкою, сильною, на практиці ми бачимо, що оці от різні критичні ситуації показують інакше. Дуже багато у людей виникає панічних атак, які переходять в панічні такі розлади. І людина, яка панікує, особливо вона може наробити багато дурниць і ну, заподіяти шкоди і собі оточуючи. Стримувати свої емоції, так, на жаль, і в критичній ситуації. Справді це дуже важливо. Уточнення ще по ось цій звичайній аптечці. Часто їх називають автомобільними, коли вже в ній все готове. І їх часто продають десь в різних, навіть в супермаркетах, не обов'язково аптеках. Чи їхній вміст підійде для ось таких випадків, ну, на жаль, не всі ці аптечки так оснащені, як би нам хотілося. Я це говорю з впевненістю, тому що ми саме зараз дуже багато допомагаємо готувати аптечки для військових і бачимо, що не кожна автомобільна аптечка містить те, що повинно в ній бути. Тобто потрібно її вміст перевіряти, аби він відповідав тому, що ви сказали. Так. Також є окремий вид аптечок, це вже для людей, які мають певні хронічні захворювання. Давайте для кожного із них доповнимо, що ще потрібно додати до того звичайного переліку аптечки, про яку ми з вами говорили. Люди, які мають хронічні захворювання, або люди, які щоденно отримують різні медичні засоби, повинні підійти більш ретельно до збору цієї аптечки. Тому що кожен з нас, як лікар, так і пацієнт, розуміє, що загострення хронічних хвороб може наступити несподівано, особливо в таких стресових ситуаціях. І саме ця людина знає, що саме їй потрібно, коли у неї йде загострення будь-якої хвороби. 30% нашого населення страждає на артеріальну гіпертензію. Зрозуміло, що під час... Це тиск, грубо кажучи, високий. Підвищення артеріального тиску, так. Під час воєнних дій, під час подій, які зараз в нас виникли, дуже багато жінок, чоловіків різного віку помітили підвищення артеріального тиску. Ну, це зрозуміло. Це пов'язано з збудженням нервової системи, з страхом, з тривогою за наших майбутніх, за нас самих. Тобто, якщо ми помітили, що тиск піднявся або через стрес, або ми вже мали до того такі проблеми, то обов'язково маємо мати такі препарати, щоб знизити. Обов'язково повинні мати запас медикаментів, які можуть знизити артеріальний тиск. Якщо людина гіпертонік зі стажем, це повинно бути декілька препаратів. Ті препарати, які людина вже вживала раніше, які їй радив її сімейний лікар, але ще препарати для зниження артеріального тиску під час гіпертонічного кризу. Це, як правило, такі препарати, як краплі фармадипін або таблетки каптоприл, каптопрес. Таблетку, яку ми беремо під язик або каплі, крапаємо прямо в рот, і через 15 хвилин ми можемо очікувати зниження артеріального тиску. Якщо людина дуже збуджена або стривожена, все-таки рекомендую мати обов'язково заспокійливі препарати, щоб знизити ризик подальшого росту артеріального тиску. Людям, які страждають на артеріальну гіпертензію, у тривожну валізку обов'язково потрібно покласти тонометр для вимірювання артеріального тиску. Тому що коли знижується критика у людини, вона не може по своїм симптомам зрозуміти, в неї тиск критично впав або критично піднявся. Тому найкраще, коли ми можемо це контролювати. Дуже важливо людям, які страждають на цукровий діабет або розлади метаболізму, в тривожну валізку покласти глюкометр для контролю глікемії. Особливо людям з цукровим діабетом першого типу, коли
їм потрібно визначати дозування інсуліну. Люди з цукровим діабетом, люди з артеріальною гіпертензією, особливо люди, які хворіють на психічні розлади або на епілепсію, повинні завчасно подбати про запас медикаментів на 1-2 місяці. Тому що ми не можемо знати, що з нами трапиться завтра, через тиждень, і чи буде доступ до аптечної мережі, і чи буде в аптечній мережі запас медикаментів, який нам потрібен. Я хотів би зупинитися на інсуліні безпосередньо і на людях, які мають цукровий діабет. Зовсім нещодавно уряд підтвердив інформацію про те, що такі люди мають можливість взяти безкоштовно ліки за рецептом в аптеці. Тобто раніше ця програма безкоштовного інсуліну і так існувала, правильно? В медичних закладах. Але нині люди інсулінозалежні мають можливість звернутися до свого сімейного лікаря, отримати рецепт на ліки і вже за програмою «Доступні ліки» прийти в аптеку і отримати цей інсулін там безкоштовно. Щодо безпосередньо рецепту, як їх зараз можна отримати, зокрема, і людям, які є тимчасово переміщеними? По програмі реімбурсації «Доступні ліки» кожен пацієнт, який страждає на цукровий діабет, може отримати електронний рецепт, електронну програму лікування своєї недуги, яку вперше формує ендокринолог, а надалі сімейний лікар може виписувати електронні рецепти для таких пацієнтів. Це, звичайно, наближує медицину до наших пацієнтів, тому що все ж таки контакт з сімейним лікарем у пацієнта ближче, ніж контакт з ендокринологом, мушу визнати. Але на час воєнних дій, якщо немає доступу до медичної інформаційної системи у лікаря або немає змоги виписати електронний рецепт, кожен лікар може скористатися паперовим рецептом і допомогти пацієнту отримати препарат по паперовому рецепту. До вас, наприклад, можуть звернутися люди з будь-якого регіону, тобто не обов'язково ті пацієнти, які уклали з вами договір, правильно я розумію? Так, ми вже стикалися з внутрішньопереміщеними особами, які були вимушені покинути домівки і знайти прихисток на Волині. І, як правило, я так для себе прослідкувала, найпершими так званими біженцями якраз є люди з проблемами зі здоров'ям, в яких є хворі діти, які хворіють на цукровий діабет або хронічні захворювання нервових. Тобто ці люди дуже добре усвідомлюють небезпеку для свого здоров'я, яка може виникнути будь-коли під обстрілами і не буде доступу до медичної допомоги. У нас є ще один телефонний дзвінок до студії. Давайте дізнаємося, із чим до нас телефонують. Доброго вечора вам. Яке запитання маєте до лікаря? Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, якщо немає жгута для перев'язування зупинки крові, чи може підійти шнур від системи? Система для капання і шнур оцей від системи. Можна ним перев'язати, чи він дуже буде перетискати? Зрозуміло? Добре, дякую вам за запитання. Дякую. Отже, можливо, погано розчули. Я зрозуміла запитання. Я для глядачів мушу повторити. Якщо немає джгута спеціального для перетискання рани чи ще щось подібне, чи можна використовувати шнур від системи для крапельниці, або, можливо, скажете ще якісь інші варіанти? Якщо ми бачимо критичну ситуацію кровотечу і немає у нас спеціальних засобів для зупинки кровотечі, ми можемо використовувати будь-що. Але ми повинні розуміти, що при неякісній зупинці кровотечі відсоток людей, які виживуть, буде все-таки мінімальний. Я вже говорила, гумова рукавичка дуже погано підходить, резинка дуже погано підходить для зупинки кровотечі. Так само система, вона не дуже добре підходить для зупинки кровотечі. Краще шукати широкий ремінь. Або пояс тканинний, але от широкий, який зможе притиснути рану до кістки і не буде скручуватися. Якщо немає ніяких засобів, ми можемо, по суті, я говорила, навіть кулаком притиснути рану, затиснути. Але ці засоби такі підручні, не дуже хороші для зупинки кровотечі. Краще подбати завчасно про наявність жгута. Ну, але з підручних, ви кажете, найкраще це звичайний ремінь, який ми на брюки вдягаємо. Так? Він буде найближчим так, до джгута. Гаразд, ми з вами вже обговорили про те, що люди, які мають артеріальний тиск підвищений, повинні подбати про свої ліки, люди з цукровим діабетом і люди, які мають епілепсію. Хто ще повинен обов'язково звернути увагу, аби покласти додаткові ліки до тих обов'язкових в аптечку? Дуже велика когорта людей з проблемами з дихальними шляхами. Це люди, які мають бронхіальну астму, які мають хронічні обструктивні захворювання легень. Тобто
У таких людей загострення, дуже часто весною бувають загострення їхніх недугів. Це з алергією, так, пов'язано? Так, так. У весняний період дуже багато загострень бронхіальної астми. У період, коли люди переховуються у сирих підвалах, я вже стикалася з такими особами, які 6 діб були вимушені знаходитись у підвалах і мали загострення бронхіальної астми, алергічного риніту, тому що підвали сирі, як правило, мають багато цвілі. Цвіль – це є дуже сильним алергеном, яка запускає механізм подальших алергій в організмі. Звичайно, якщо людина знає про те, що у неї є алергія, якесь алергічне захворювання, повинна подбати наперед і в медичну аптечку покласти засоби для полегшення свого стану. Це, як правило, йдуть інгаляційні препарати, інгалятори. І, звичайно ж, люди повинні розуміти, що це повинні бути інгалятори, ну, звичайні кишенькові інгалятори, тому що не завжди є доступ до електромережі, коли ми можемо застосувати небулайзери. Угу. Ну і заправити, відповідно, так, перед тим, або подбати про декілька інгаляторів. І ще, можливо, якась категорія осіб, чи це от ті, що ви назвали, є таким найбільш вразливим? Ну, ще я б хотіла наголосити, особи, які мають хронічний больовий синдром, це хворі з онкологічної патології, їх з різними пухлинами, а також хворі з захворюванням опорно-рухового апарату. Це остеохондрози з радикулопатіями, деформуючі остеоартрози, які, звичайно, при переохолодженні, при перебуванні у незручному положенні, це і коли наші вимушено переміщені особи добираються дуже там декілька діб, так, до місця призначення в незручному положенні в поїздах, в автомобілях, звичайно, буде загострюватись больовий синдром. Тому потрібно подбати про знеболюючі препарати. І саме тому наш уряд подбав про онкохворих і ми тепер можемо виписувати препарати одномоментно навіть на місяць таким хворим, тому що ми не знаємо, де завтра опиниться цей хворий. І знову ж таки, у будь-якого сімейного лікаря, не обов'язково так, у свого, якщо раптом людина тимчасово переміщена. Маємо телефонний дзвінок із Херсона. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Ви соєдиняєте, чи з вами говорити? Слухаємо вас. Яке у вас запитання? У мене запитання таке. Я давно вже болію діабетом второго типу. У мене закінчились ліки, а в Сірогозах, де я живу, де аптека, ліків немає. І то раз, і во-вторих, якщо навіть будуть, у мене карточка пенсіонна у приватбанку, гроші не видають і не знають, коли будуть видавати. Якщо ліки з'являться в нашій аптеці, вони можуть відпустити безплатно? Так, вони можуть, якщо ви будете мати рецепт. Ми спробуємо відповісти на ваше запитання і спробуємо зв'язатися з вами. Можливо, наші волонтери зможуть доставити до вас ліки. Так, я хочу пояснити нашим глядачам. Якщо нема доступу до медичної інформаційної системи, будь-який лікар може виписати паперовий рецепт, і ліки будуть надані пацієнту в аптеках. Але дуже велика кількість препаратів, які підлягають реімбурсації по програмі «Доступні ліки» від діабету другого типу, є взагалі безкоштовними. Можливо, наш глядач утримував препарати, за які потрібно було вносити доплату. Можна просто в індивідуальному порядку вирішити це питання і підібрати ліки, за які не потрібно доплачувати. Або, так як вже ви, Богдане, сказали, звернутися до волонтерів, я думаю, це питання буде вирішено. Ми спробуємо зв'язатися з чим чоловіком, я особисто займусь цим питанням. І остання аптечка, про яку ми вже говорили і на початку, це для батьків з дітьми. Десь якісь особливі препарати, я так розумію, мають бути для малюків. Серце стискається, коли ми думаємо про вагітних жінок і немовлят, які щойно народилися і народилися вже під час війни. І ми розуміємо, що це особливий контингент, який потребує особливої любові і турботи. І, на жаль, не завжди ця турбота може зараз бути надана нашим діткам. Кожна мама повинна подбати про немовля завчасно і розуміти, що якщо буде потреба евакуації або переховування там тимчасово в укриттях, найперше, що повинно бути в такій аптечці, це засоби гігієни для дитини, тому що в дітей особлива шкіра і особливі хвороби. Засоби гігієни, обов'язково засоби по догляду за шкірою.
і засоби жарознижувальні, такі, як ми вже говорили, для дорослих, але в суспензії, так, або в супозиторіях для діток. І якщо є така можливість мати дитяче харчування у вигляді суміші, тому що кожна мама розуміє, що в такій стресовій ситуації можуть бути проблеми з лактацією, і дитинка просто не буде мати ніякої їжі. Ну, ми говоримо про такі вже складні випадки, коли не буде доступу кілька днів. Ну, це від стресу, я розумію, що це може бути на фоні стресу. Гаразд, з аптечками ми, здається, з вами повністю розібралися і це питання закрили. Ще дуже важливо. Люди останнім часом після повідомлень про те, що можуть бути якісь диверсії на українських атомних станціях, зокрема в Енергодарі, в Запорізькій області, місто Енергодар досі залишається окупованим. Сьогодні ці орки прокляті, там взагалі підривали снаряди поблизу першого енергоблоку. І люди побоюються, що може бути якась чергова атомна катастрофа на кшталт Чорнобиля, який ми вже всі переживали. І п'ють через це багато йоду. Ми з вами вже спілкувались напередодні ефіру, що це може бути небезпечним для здоров'я. Так, на жаль, ми, українці, як ніхто інший, вже маємо невдалий досвід радіоактивного випромінювання. Ми бачимо, як багато шкоди воно завдало нашим пацієнтам через багато-багато років після контакту. І, звичайно, що хотілося б убезпечити наших жителів від ймовірного радіоактивного забруднення. Закликаю вас усіх не купувати йод в аптеках і не пити його з профілактичною метою. Тому що токсичне ураження щитоподібної залози, коли ми в тисячі і тисячі раз перевищуємо добову потребу йоду, ми будемо випивати цей йод, ми отримаємо 100% токсичне ураження щитоподібної залози у вигляді тиреотоксикозу або тиреоїдиту. І це буде незворотнє ураження щитоподібної залози, яке принесе набагато більше шкоди, ніж ймовірний можливий рак щитоподібної залози, який, можливо, колись виникне через десятки років, а можливо і не виникне. Тому закликаю вас усіх не прислухатися до таких от незрозумілих порад. Краще завжди, якщо у вас є якісь сумніви щодо будь-яких порад стосовно медицини, звернутися до свого сімейного лікаря і переконатися, чи це слушні поради. Якщо все ж таки раптом підвищиться рівень радіації, чи є можливість якось діяти, чи є тут медичні рекомендації? Якщо взагалі Волинь є ендемічною зоною по хворобам щитоподібної залози, в нас критична нестача йоду іде, хронічна нестача йоду. Тому в ідеалі кожен наш мешканець повинен вживати препарати йоду для профілактики зобу чи міксидеми. Якщо, але це препарати, які ми вживаємо щодня, препарати в тій дозі, яка не шкодить нашій щитоподібній залозі. Якщо хтось з вас чи ваші діти вживають ці препарати тривалий час, або тривалий час вживали до цього, це можливо препарат йодит, йодомарин, йодовмісні препарати. Додаткової профілактики раку щитоподібної залози при вибуху на атомних реакторах не потребують. Тому що наша щитоподібна залоза вже зайнята переробкою того йоду, який ми щодня отримуємо. Я вас почув. Ще дуже важливе питання, яке ми маємо підняти, і я говорив на початку, що можна захиститися ось в такий в мирному часі від багатьох хвороб. Зокрема, це вакцинація від дифтерію і правця, яку повинні проходити навіть дорослі мешканці кожні 10 років. Чому це особливо важливо у військовий час? Дякую за запитання. Дуже важливо, щоб всі ми були захищені від дуже небезпечної хвороби правець, яка має 100% летальність у мирний час. Я навіть боюсь подумати, скільки людей може постраждати у воєнний час. Будь-яка травма, навіть осколкове поранення, поранення домашнім інструментарієм, можливо, навіть поранення, якесь невелике садно, коли ми в підвалі можемо спіткнутися і впасти, може бути забруднене
пилом зі спорами правцю. Спори правцю знаходяться в такому сплячому вигляді, на різних брудних предметах, в землі переважно. Коли вони попадають в рану, вони отримують доступ кисню і починають активно розвиватись, викликають небезпечну хворобу, яка називається правець. Тому те, що ми можемо покласти у тривожну валізку, ми обов'язково повинні покласти. Те, що нам не потрібно класти, ми можемо зробити дуже легко, звернутися до найближчої медичної установи і отримати щеплення від дифтерії правцю, так само не обов'язково у свого сімейного лікаря. Перевірте інформацію, коли останній раз отримували ви чи ваша дитина вакцинацію. Діти, яким нещодавно виповнило 16 років, не відтерміновуйте вакцинацію. Це прості речі, які рятують життя. Подбайте про себе і про своїх дітей. Тобто крайній термін, коли потрібно робити в дитячому віці, так, до повноліття, 16 років. А далі кожних 10 років. Тобто 26, 36, 46, так, 56, 66, 76, 86 так, і 96. Уявіть собі, існують такі люди, що це роблять. Усі ми будемо мати можливість жити так довго і здоровими. Так. Дякую ще раз вам. Дякую. Хочу побажати всім нашим глядачам мирного неба і швидкої перемоги. Обов'язково. Тільки перемога. Віримо в Збройні Сили України і турбуємося про своє здоров'я, тому що якщо ми про нього турбуємося, то ми маємо менше навантаження на наш уряд, який і так працює в посиленому режимі. Залишаємося здоровими, залишаємося лише із достовірною інформацією і менше хвилюємося. Дякую, що залишаєтесь з нами. Слава Україні!